Всім доброго ранку. Ми повернулися. Ну і власне повернулися не самі. Маємо цікавого гостя. Так, сьогодні говоримо напевно на найбільш актуальну тему зараз сьогодення злободенну тему. У нас Діана Трофимчук у гостях, експерт у сфері ризикового страхування. Доброго ранку. Сьогодні говоримо про страхування. Доброго ранку. Розкажіть найперше, що ж взагалі це таке, оскільки лише тепер починає якось поширюватися ця тема серед населення. Взагалі, що ж це таке? Якщо дозволите, я би говорила своїми словами. Звісно. Не дуже люблю терміни. Чому? Тому що, в принципі, взяти закон, почитати, знаєте, ну, кожен може, але, напевно, скажу те, з чим я стикаюся, як я це розумію, та, це елементарно просто це захист. Ми говоримо на сьогоднішній день, тобто люба людина, яка придбала щось, тобто має в своїй власності, має сім'ю, та, в неї є якась схвильованість, є турбота, як я кажу, головна біль. І оцю головну біль, та, або ж ти будеш за неї відповідати сам, або ти звернешся, ну, принаймні, знайдеш фахівців професійних і віддаш цю головну біль страховій компанії з різних причин. Да? Це може бути як майно, це може бути як життя. І, звісно ж таки, страхова компанія, тобто страховик, він бере цю головну біль, цю відповідальність на себе. Ну, от я би сказала такими словами. І таким чином так, спрощує просто життя. В принципі, так. Тут саме основне, щоб людина також розуміла, що вона не тільки віддала головну біль, да, тобто сплатила кошти, отримала цей договір, але їй теж потрібно розуміти, що ж вона, яку вона головну біль передала, і що їй робити, принаймні, якщо трапиться якась пригода, розумієте? Отут і стається той нюанс, з яким ми працюємо, і люди дуже мало, хто знає свої кроки при настанні страхових випадків. Ну, насправді тема дуже цікава. Ми трохи так з вами поза ефіром поговорили, чи можна говорити про позитивну динаміку. Тобто ви не перший рік займаєтеся страхуванням. От чи можете казати, що все ж таки українці стали у цій сфері більш свідомими, більш відповідальними? Дійсно, досвід в мене є величезний. Я стояла у самих істоків розпочатку страхування. Пригадую, це було 25 років назад, і тоді ще Україна не була членом моторно-транспортного бюро Європи. Європейського взагалі в нас не було ще моторно-транспортного бюро. І я особисто мала такий досвід, коли ми виписували зелену карту, скільки ми є, ну, прикордонна смуга, і ми виписували поліси страхових компаній європейського бренду. Да? Тобто це було Словак, це Болгарія, німці були, угорські страхові компанії Югославія. І, ну, чесно кажучи, да, починала я з того, що ми виписували зелені карти. Тобто люди у нас їздили за кордон дуже часто, і потрібно було виписувати зелену картку. Надалі, ну, от за 25 років, от я вам говорила, да, ще раз повторюся, десь роки 24 назад, я пам'ятаю, прийшов мій один клієнт, а він приїхав з Німеччини, придбав машину, приїхав, знаєте, такий, і, ну, і хотів, звісно, ну, якось повпливати на мене, показати свій рівень, і він мені говорить таке страшне слово, це 24 роки назад, слово «каско». І я, знаєте, як, ну, ще не зовсім розуміючи взагалі страхування, та я була просто агентом, і я так думаю собі, та, в мене є каско, а що це таке каско, я поняття не мала. І якщо дивитися з точки зору сьогодні, та, оце вже 25 років, звісно, ринок змінюється, звісно, нас і держава трошечки повертає, тобто пересічних громадян, особливо тих, які володіють транспортними засобами, та, придбати обов'язковий вид страхування, цивільно-правову відповідальність. І зрештою, люди на своїх помилках, дуже шкода, вчаться, тому от якійсь культурі страхування, вона, звісно, не так швидко розвивається, як би хотілося. От саме тому і я виходжу, да, в медіа і ну, транслюю якусь інформацію для того, щоб люди знали свої дії. Це дуже важливо при настанні страхових випадків. Да, знали, що необхідно діяти, що необхідно робити, які кроки. Так, необізнаність – це десь, напевно, найперший недолік, котрим володіють, напевно, всі. І мене цікаво, 25 років ви вже говорили, займаєтеся цим. Тоді все було не так розвинено. Зараз, напевно, можна різними шляхами себе застрахувати. Які є види взагалі страхування? Ну, потрібно розуміти, що в нас закон України про страхування війшов в 96-му році. Тобто це є молодий бізнес, та, розвивається в Україні. І в законі України страхування прописано, що є у нас два види страхування. Є обов'язкові і добровільні. От як ви думаєте, скільки у нас обов'язкових видів страхування взагалі? Можливо, один на автомобіль, я знаю, ну, чула. Ви як думаєте, Сашенька? О, я, чесно кажучи, навіть і не думаю. Щоб ви розуміли, їх є в Україні, згідно чинного законодавства, 30.
Інша річ, що ми стикаємося в пересічні громадяни, да, тобто знають, що є цивілка, вона є обов'язковою. Але ті, які більш користуються попитом, це та ж сама цивілка на території України, да? Відповідальність перед третіми особами. Далі цивільно-правова відповідальність на території Європи, тобто зелена карта, вона також є обов'язковою. І ті, з якими ми також стикаємося десь рідко, але люди питають, це зброя, тобто страхування відповідальності за володіння зброєю. На отримання зброї ти повинен отримати ліцензію. Ліцензію ти не отримаєш, якщо ти не придбаєш такий договір страхування. Звісно ж таки, є обов'язковий вид страхування на тварини, певні породи, теж мало хто про це знає. Тобто там багато, великий спектр, більше воно стосується юридичних осіб, але тим не менше. І, звісно, добровільні види страхування, їх є теж дуже великий перелік. Тому І плюс я відразу згадала, що ще коли ми виїжджаємо за кордон, також виїхати, якщо, наприклад, турфірма, то вони без страхівки ніколи не можуть. Знову ж таки, дуже хороший момент. Я хотіла би, щоб наші телеглядачі розуміли і знали, що, до речі, були періоди, коли ми відкривали візу. І багато хто думав, що це є обов'язковий вид страхування. То наразі я раджу відкрити цей договір, який придбали, цю книжечку, і подивитися. Перше слово, яке написано – добровільний. Це добровільний вид страхування. Інша річ, що консульство приймає рішення, що воно просто не надасть вам страховий поліс, не надасть вам візу без надання страхового полісу. Та ж сама річ, як ви думаєте, коли ви придбаєте кредит в банку, як ви думаєте? Тобто ви ж теж не отримаєте кредит, допоки ви не застрахуєте заставне майно? Не завжди. Також це залежить від банківських працівників, тому коли ви придбаєте автівку в кредит, чи майно, в будь-якому випадку також я раджу взяти, відкрити той договір. Прямо зверху написано «добровільний вид страхування». І я завжди говорю своїм клієнтам, всім знайомим, читайте. В перший рік, коли ви звертаєтесь до банківської установи, звісно, ми йдемо в банк для чого? Нам потрібен ресурс, кошти. І люди, в принципі, не дивляться, що вони, куди вони, який вони захист, що вони там взагалі придбали. І це одна річ, тобто навантажують страхову компанію, це не таємниця, всі ми через це пройшли, я сама брала колись кредити, і я чітко пам'ятаю, як мені розказували, куди йти застрахувати, як я відстоювала свою страхову компанію, але менше з тим. Але ось на другий, на третій рік далі, тобто вже має право клієнт сам обирати. І право від нас це ніхто не забирав ніколи. Біда в тому, що ми дійсно не знаємо своїх прав. У мене цікавить, це найбільше. Як ви думаєте, ви сказали, що законодавством прописано 30 видів обов'язкового страхування, але люди про це майже не знають. З чим це пов'язано? Це проблема людей, тому що вони не хочуть бути проінформованими, чи, можливо, проблема законодавства, чи якихось інших служб, котрі про це не говорять? Справа в тому, що, в принципі, те, що стосується сьогодні пересічного громадянина, це те, про що я вам сказала, це цивільно-правова відповідальність. Звісно ж таки, сьогодні надано право поліції зупинити транспортний засіб при невиявленні валідного полісу, тобто якщо його немає, то будуть штрафні санкції. Звісно ж таки, держава нас заставляє. Тут ми розуміємо, якщо ми йдемо, нам потрібно отримати ліцензію на зброю, знову ж таки скажуть, перенесіть договір страхування. Люди, в принципі, цим не цікавляться і дуже б хотілося, щоб більше було від наших громадян такої, знаєте, відповідальності стосовно того, що я завжди говорю, ставтеся до страхування як до інвестиції. Дуже часто в нас люди кажуть, викинути гроші на вітер. Не можна так, тому що, в принципі, потрібно розуміти, що ту певну суму, якщо ти інвестуєш в свій спокій. Ось, до прикладу, місія того, як я працюю нашої команди, ми існуємо для вашого захисту і спокою. Розумієте? Тобто, оце сама основна річ, щоб людина розуміла, що вона не викидає на вітер, але вона може скористатися цим тільки тоді, коли вона чітко розуміє при настанні страхового випадку дійсно, що їй робити. Тут настають такі цікаві моменти, про які, в принципі, я думаю, варто було б поговорити, тому що та ж сама цивільно-правова відповідальність, вона, зрештою, часто закінчується якимись негативними наслідками. Давайте тоді поговоримо про цей страховий випадок. Він трапляється і які найбільші цікаві моменти найбільш часто трапляються?
Якщо дозволите, я вам приведу маленьку статистику. Угу. У нас в Україні є 294, зареєстровано 294 страхові компанії. 51 із них має право реалізовувати цивільно-правову відповідальність, тобто вона є членом моторно-транспортного бюро. Угу. 10 із тих 51 мають повне членство, тобто вони мають право продавати свою цивільно-правову відповідальність і зелену карту. І ось такий цікавий факт. Та, за 4 місяці статистика вже з моторно-транспортного бюро, тому що там є одна єдина база, так? Було відшкодовано справ по цивільно-правовій відповідальності на території України 46 тисяч. Тобто, якщо ми чисто математично розділимо це в день, то це виходить 383 справи в рік в день врегульовується в Україні. От тими страховими компаніями. Тепер подивимося статистика, знову ж таки повертаємося. Одна справа по майну, тобто відповідальність по одній претензії, 17 тисяч гривень. І якщо ми помножимо це на відшкодування, які проводилися в день, це, уявіть собі, чиста математика, 6,5 мільйонів в день відшкодовують страхові компанії потерпілим по майновим інтересам. Ну, це зовсім таки ж не маленька цифра. І знову ж таки приведу вам приклад випадка. Страшний шалений випадок був в квітні місяці в Кривому Розі в 2018 році. Можливо, ви чули десь. І, до речі, було визнано цей день шани, да? Тобто дуже багато було померлих. Тобто один легковий транспорт, одна легкова автівка зробила ДТП, порушивши правила дорожнього руху. В результаті, стикнувшись з мікроавтобусом, в якому також їхали люди, перевернувся автобус, який транспортував людей, робітників заводу. ArcelorMittal, мені здається. Так. В результаті чого постраждало, 11 людей померло в результаті ДТП, і 18 отримало пошкодження. Тобто вартість полісу цього винуватця коштувала 400 гривень. А відшкодовано, це було на червень, мені здається, статистику, якщо я вірно пам'ятаю, 800 тисяч гривень отримали потерпілі. І це були тільки ті, які відшкодовані, тобто ще були заявлені. Це в 2000 разів більше. Тобто 400 гривень коштує поліс, та? А 800 тисяч відшкодувала страхова компанія. Тому якби тут дуже важливо, знову ж таки, розуміти, які права в тебе, да? Що ж ти застрахував. Було б доречно зараз сказати, що взагалі цивільно-правова відповідальність, вона страхує що? У нас взагалі обов'язкові види страхування в Україні, вони страхують відповідальність. Я завжди говорю, запам'ятайте слово «відповідальність». Я відповідаю, тобто в мене є відповідальність перед людьми, які мають претензію до мене, так? Тому що я є винуватець. От саме в такому випадку, якщо в результаті ДТП стався, тобто є претензія, та, звісно ж таки, винуватець каже, у мене застраховано поліс, ідіть до моєї страхової компанії. Так було колись. А зараз от я би дуже хотіла, щоб наші телеглядачі знали таку важливу річ, що сьогодні винуватець також зобов'язаний звернутися після реєстрації в телефонному режимі до відділення своєї страхової компанії на протязі 3 робочих діб для того, щоб написати на фірменому бланку заяву про те, що да, він визнає і він описує ситуацію, як це трапилося, він дійсно визнає себе винуватим. Чому? Тому що в будь-якому випадку сьогодні страхова компанія має повне право, якщо такої заяви не написано, відшкодувавши потерпілому збитки перенаправити регресний позов до винуватця. І раніше, якщо, допустимо, оцю важливу річ мало взагалі хто із страховиків говорить. І я вважаю, що це дуже важливо, щоб кожен громадянин пересічний, який має оту цивільно-правову відповідальність і, зрештою, їздить і ризик може настати. Да? Тобто не забувайте, окрім того, що ви зателефонували, зареєстрували, зверніться обов'язково в свою страхову компанію. В будь-якому місці, де би ви не були. Як обрати страхову компанію? Тобто ми говоримо про те, що їх є дуже багато, але все ж таки от така, щоб, в принципі, на що орієнтуватися в пересічному українцеві? Ну, якщо ви дозволите, я маленьку історію розповім, взагалі, звідки ж походить страхування. Дуже часто, ну, мене саму це дуже цікавило, оскільки я займаюся цим бізнесом, я його дуже люблю, і мені завжди цікаво, з чого він почався, да? От у нас, фактично, в 13 столітті у північній Італії,
Там, де було дуже розповсюджено, да, морські перевезення. Генуя. Та. От там центр цивільного страхування, він історично бере походження от звітам. Да? Але мало хто знає, що вже були перші спроби в 10 столітті, це була Англія далека. Да? Тобто вже були такі перші спроби нібито, це не було страхування, але от такі, знаєте, як називалися вони гільдійсько-цехові, як каси взаємодопомоги також. Mm-hmm. Ну, тобто перші спроби вже були аж там. А от 20-21 століття вже було наша, ну, тобто весь світ був поділений на три розвинуті регіони страхування. Це Європа, це Північна Америка і це Азія. Знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте, можливо, ну, ви точно не пам'ятаєте, але, можливо, чули від ваших батьків, що коли був Радянський Союз, то в нас була державна страхова компанія, яка, знову ж таки, хтось виграв і, як правило, людський фактор, люди мовчать. А ті, хто втратили, та, там накопичення, вони говорять, ну, це в нас, ми до цього звикли і ми ну, розуміємо, що ну, людський фактор ніхто не відміняв. І, зрештою, от в Україні, та, от перші спроби, взагалі, це були ще радянські часи, це десь 90-ті роки, коли почали формуватися страхування. Надалі було роз'єднання, та, тобто Україна. І можу сказати, що європейці почали дивитися на український ринок, це було десь 94-93 рік. І мало хто знає, що на сьогоднішній день в Україні є 7 європейських брендів. І от я саме хотіла би, ну, я просто дивлюся, як люди вже ті, які стикнулися з страхуванням, вони, в принципі, більше дають перевагу, все ж таки дивляться на європейські бренди. І, знову ж таки, є таке поняття, як рейтинг страхових компаній. Єдине, що там треба розуміти, як ви дивитеся, тому що є рейтинг по різним напрямкам, і треба розуміти, як вірно зайти на сайт і подивитися. Так? І, власне, треба усвідомлювати спершу, що ви хочете застрахувати, так? Однозначно, але я більше би сказала, знаєте, що я така людина, оскільки маю досвід дуже багато практики, тому що страхування – це, в принципі, продажі. Угу. І от тут також, і це чесно і відверто треба сказати, як у любих, будь-якому бізнесі, де є продажі, у тих же фахівців, які продають, є також різне своє направлення. Як тільки ви відчуваєте, ви потрапили до страхової компанії, я би взагалі радила поліси оформляти тільки у відділеннях страхових компаній, ніякі на вулиці, ніякі машини, які… Онлайн. Та, тому що в законі чітко прописано, договір починає діяти в той момент, коли кошти потрапили на розрахунковий рахунок страховика. Як ви можете бути впевнені в тому, що ви десь там придбали в якійсь автівці, що ці кошти дійсно потрапили в страхову компанію? Тобто мусить бути квитанція. Потрібно зайти, ну, якщо ти вже такий відповідальний, на сайт моторно-транспортного бюро пересвідчитися, що та, твій поліс там є, і він є валідним, він є дійсним, розумієте? Далі, от дивіться на людський фактор. Якщо ви, вам оформляють договір страхування, от, до прикладу, те, над чим я працюю дуже сильно, я і моя команда, і в мене це, знаєте, так, от як отче наш, тобто люба людина, яка зайшла в офіс, що би вона не придбала, навіть якщо цей поліс коштує 100 гривень, вона має чітко знати свої права. Ми навіть даємо такі кроки при настанні страхового випадку, розроблену інструкцію, яку маємо вже зворотній зв'язок, люди приходять, настільки дякують, тому що випадки страхові можуть трапитися будь-де, і розумієте, коли говорять, позвониш мені, я тебе проконсультую, ну, це минулі часи. Людина може бути за кордоном, відключився телефон мобільний, та? Кожен клієнт має розуміти свої права. І якщо в нього є більше цієї інформації, тобто не бійтеся питати страхових агентів, фахівців про те, що я маю робити, коли настане страховий випадок. Які мої дії, на що я, від чого я взагалі ту головну біль, що ж я переклав на вас, розумієте? Ну що ж, я думаю, що говорити не переговорити, але у будь-якому разі трохи більш усвідомленими і трохи більше знаємо вже тепер про страхування. Друзі, у нас була дуже цікава гостя. Так, якщо дозволите, я хотіла би привести от просто цитату. У нас дуже Рокфеллера, час. І все, і на цьому закінчуємо. Він сказав, не економте на страхуванні, і тоді ваші справи підуть вгору. Ставтеся до страхування як до інвестицій. Супер. Я сподіваюся, що ви почули, сподіваюся, що взяли собі на змітку. У нас в гостях була Діана Трофимчук, експерт у сфері ризикового страхування. Дякуємо вам. Ми, я впевнена, що не вперше, не в останнє з вами спілкуємося. А ми повернемося буквально вже за кілька хвилин, тому не перемикайтеся.